На початку повномасштабного вторгнення Максим перебував у селі Котляреве разом зі своєю сім'єю. Дето в березні на території СВА були військові дії. Ми разом з моїми батьками, дружиною та маленьким хлопчиком Давідом, ми були в підвалі. Дуже сильні були обстріли. Максим розповідає, вивіз сім'ю до Тернополя, а сам пішов до ТЦК за місцем проживання. Після навчання за розподілом чоловік потрапив до 53-ї бригади. Перше наше було направлення – це Вугледарський напрямок. Ми там пробули майже 3 місяці, після чого нас вивели на ротацію і нас направили, протягом там 3 днів ми були в тилу. І нас направили на Бахмутський напрямок. Під час виконання служби Максим отримав осколкове поранення голови. Я там вже в вересні отримав поранення. Ось. Особо, скажімо так, згадувати воно не хочеться. Він продовжив службу у бригаді, проте було кілька нападів, зокрема ішемічна атака. Коли не зміг вийти на позиції, командир направив Максима на ВЛК, за результатами якого у листопаді 2022 року офіцера визнали обмежено придатним. До ТЦК я прибув 8 липня 2023 року. Як колектив це знав, я ще до війни з ними спілкувався. В принципі, мене все влаштовувало тут. Прийняв дуже добре. Працював, колектив дуже класний. Дуже різна це робота, скажімо так, з одної сторони, мені там було набагато простіше. Там свої люди, свої хлопці, якими ти спілкуєшся, яких ти знаєш. Там фізичне навантаження, від фізичного навантаження ми можемо просто відпочити. Наразі Максим продовжує службу офіцером відділення в одному з районних ТЦК ТСП міста. Якщо ще залишилися у нас чоловіки і хлопці, панове, нікого не мине війна. Кожен повинен допомагати друг другу. Я розумію, що всі пішли добровільно, але хлопці також мають сім'ї, також вони мають свою опору. Вони хочуть також повернутися і повернутися до своєї сім'ї. Богдана Будолуца, Роман Волинський, Суспільне новини, Миколаїв.